Ну нарешті можна і повчитися. Послухай абетку і спробуй її запам'ятати. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є. Вже кілька перших літер є. З, З, Е, І. Ї, Й, К, Л. Ведуть до мудрості джерел. М, Н, О, П, Р, С, Т, У. Цікаві книжечки знайду. Тоді F, H, C, C, Ш, Щ. Ну що, буквари, упрощай. Ще знак м'який. І Ю та Я, і всю абетку знаю я. Давай шукати шах. Ой, помилочка, вибачай. А ну ще трошки подумай. Давай шукати шах. Ой, помилочка, вибачай, а ну ще трошки подумай. Давай шукати шах. Ой, помилочка, вибачай, а ну ще трошки подумай. Давай шукати телефон. Ти ж моя розумничка, правильно. Давай шукати чайник. Ти ж моя розумничка, правильно. Давай шукати ананас. Ти ж моя розумничка, знайди у мені букву І. Ой, помилочка, вибачай, а ну ще трошки подумай. Знайди у мені букву І. Ти ж моя розумничка, правильно. Знайди у мені букву К. Ти ж моя розумничка, правильно. Знайди у мені букву Б. Ти ж моя розумничка, правильно. Послухай Г. В. Є. І. Н. Ножиці. О. Огірок.